Мільйон туди, мільйон сюди. Саме так виглядають новорічні витрати наших народних депутатів. Ну а що, поки ви збираєте на новорічний салат, великі люди вітаються великими сумами. Грудень – місяць шалених витрат. Не встигнеш відійти від Миколая, як уже болить голова, що поставити під ялинку. У наших депутатів подарунки зовсім іншого гатунку. Замість шкарпеток вони отримують мільйони. От, наприклад, Олександр Копиленко – народний депутат від «Слуги народу». На початку грудня Копиленко отримав подарунок у сумі 2 мільйони 700 тисяч гривень від своєї сестри. І на запитання про це депутат дещо нервує. Вам ваша сестра подарувала цього місяця 2 мільйони 700 тисяч гривень. Я вам пояснюю, хоча, в принципі, я цього і не міг би пояснити. Цього року у мене відбувається, з моєю сестрою ми були близнюки, і це наша сестра. Дійсно, депутатові виповнилося в цьому році 60, але ще влітку. А от подарунок він отримав аж взимку, напередодні Миколая. Нам подарувала такі дорогі подарунки. Я ще раз кажу, це моя особиста справа і її особиста справа. Якщо ви хочете засувати її в маленькому статті, будь ласка. Вона 10 років працювала за подарунок. Після цих слів розмова наче заходить у глухий кут. Вибачте, вивчайте, будь ласка, а я не хочу формати справу. Чому? Бо ви включаєте свої правильні справи. Але мене півгодини, і до депутата повернеться бажання спілкуватись. Цікаво. Ми представляємо телебачення. Яке? А от до нас – ні. Так ось, нас пробивають. Цілі 4 подарунки отримав ще один слуга народу – Олег Тарасов. Від початку грудня йому подарували майже мільйон гривень різними платежами. Миколаєм для депутата став його батько Сергій. 2 мільйони гривень на початку місяця отримав депутат від ОПЗЖ Сергій Ларін. Мені не скучно в цьому відношенні. Тільки тут, навпаки, таку суму йому подарував його син. Це лише невелика підбірка депутатських подарунків за цей місяць. Також ми підготували ще один сюжет про нові розкішні покупки наших депутатів. І покажемо його зовсім згодом. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.